Медики Грузії та України – обмін досвідом. Кілька днів делегація лікарів за кордону аналізувала рівень медицини у нашому обласному центрі. Це вже другий візит гостей у Тернопіль після підписання меморандуму про співпрацю, який відбувся у травні цього року. Загалом на офіційному рівні Тернопіль і Батумі співпрацюють понад 2 роки. Наразі акценти спрямовані на реформування медичної сфери. Зокрема, можливість у них стажування тернопільських фахівців. Також колеги готові допомогти із діагностичним обладнанням в онкологічне відділення. Нагадаємо, Грузія перейшла на страхову медицину. То, что касается медицинских учреждений, практически посмотрели все. Сегодня вот смотрели университетскую клинику областную. Ну, во-первых, то, что лаборатория делается отдельно, это прекрасное здание будет, наверное, скоро. Это вообще один шаг вперед. Посмотрели офтальмологическое отделение, очень понравилось, и ортопедическое отделение. Это немало, это очень много. Там, во-первых, как мы уже говорили, у вас врачи довольно профессиональные. Им нужно то, что Виктор Викторович говорил, хорошая диагностика. Наши лекари, в том числе из областной лекарни, торакальный хирург, принимали участь в лучших клиниках вашего места, в операциях, технологии дивилися. Так само и от вас приезжали до нас в первую лекарню швидкої допомоги, дивилися технологии при ургентной патологии. И сегодня была делегация, их цікавило питання медичного туризму. Вони дивилися онкодиспансер для можливості встановлення лінійного прискорювача. Це значний крок вперед. Якщо цей проект вдасться, то це буде, може бути регіональний апарат, який значно просуне діагностику і лікування онкологічних хворих.